23 березня на базі навчально-виховного комплексу номер 10 відбулась перша сесія пробного зовнішнього незалежного оцінювання. На неї було зареєстровано 365 учасників, котрі виявили бажання перевірити себе у знанні української мови і літератури, біології, фізики, російської мови, всесвітньої історії, однієї з іноземних мов тощо. Для тих, хто через погодні умови не зміг дістатися до пункту тестування, Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти встановив додатковий день – 6 квітня. Оскільки погодні умови сьогодні дуже важкі, то для учасників пробного тестування створені належні умови. Тобто ті, хто приїжджав відразу до пункту тестування, були пропущені у пункт тестування згідно документів пред'явлених. Це паспорта, квитанція про оплату пробного тестування та запрошення. Вони перебували у пункті тестування до моменту початку наради, а далі, коли були отримані аудиторні протоколи та списки аудиторні, діти мали можливість потрапити в аудиторії. Хоча зовнішнє незалежне оцінювання відбувається уже не один рік, бажаючих взяти у пробному тестуванні завжди багато. Майбутні вступники хочуть сповна відчути, що на них чекає під час основного ЗНО. Сьогодні це шанс отримати змогу перевірити свої знання, відчути обстановку, яка буде на такому ЗНО, справжньому вже, а не пробному. З яких ти предметів будеш пробне тестування? Українська мова та історія. Я брав ці предмети, і, ну, в яких я хочу покращити свої знання та більше дізнатися, які завдання будуть. Я прийшла подивитися, наскільки я добре знаю предмет, який я вибрала для тестування. І добре розрахувати час, щоб вкластися, щоб не нервувати, не затриматися. Так, а зараз в тебе які почуття перед початком? А зараз я переживаю, звісно, чи все я знаю, чи я справлюсь з цим. Ну, переживаю, я теж переживаю. Ти готувалась до пробного тестування теж? Також готувалась, так, готувалась, повторювала. Процедура пробного тестування максимально наближена до умов справжнього. Вхід до пункту проходження ЗНО лише за наявності необхідних документів. Свої речі та мобільні слід залишити у спеціально відведеному місці. З правилами поведінки та заповнення бланків відповіді учнів ознайомлюють інструктори. Після завершення тестування учасники отримують ключі з відповідями і мають ще 2 місяці часу, щоб повторити і довчити потрібні параграфи. 100% точно немає, тому що важливе саме так в кінці вчать, вже в кінці весни все важливе таке вчать. Ну, думаю, на 80% є, ну, я сподіваюся. Як ти гадаєш, від чого залежить успіх на тестуванні, щоб все було добре? Ну, для мене це не нервувати. От саме для мене я вважаю, що це не нервувати треба. Заспокоїтись і гарно читати все, і тоді, я думаю, я справлюсь. Основне тестування триватиме з 3 по 27 червня. Місцями, у яких потенційні абітурієнти доводитимуть свої знання, будуть 1 та 10 школи. Цього року основне тестування відрізняється від попереднього лише тим, що з'явився ще один предмет – це світова література. Проте, за попередніми результатами, кількість зареєстрованих на основне тестування не передбачає пунктів тестування у місті Бердичеві саме із світової літератури, всесвітньої історії та з російської мови. Тобто учасники основного тестування, які обрали саме ці предмети, повинні будуть відповідно до запрошень, які вони отримають, їхати до міста Житомира. Для проходження зовнішнього незалежного оцінювання учасники повинні мати при собі паспорт або свідоцтво про народження, сертифікат регіонального центру оцінювання якості освіти та запрошення. У разі відсутності будь-якого з цих документів учня до пункту тестування не допустять, і він втратить шанс потрапити цього року до вузу.